Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський разом з Іриною Сех та Олегом Панькевичем відвідав Дніпропетровщину, де передав матеріально-технічну допомогу військовим, котрі захищають українців від російських терористів. Загалом свободівці передали військовим більше 5 тонн вантажу – консерви, печиво, цукерки, каву, мило, шкарпетки, акумулятори та інше обладнання. Ми, як народні депутати, маємо виконувати свій обов'язок, солдати мають виконувати свій обов'язок. Ми маємо приймати такі закони, щоб українська армія була сильна, щоб український військовослужбовець був забезпечений і матеріально, і соціально, і був захищений фізично. Будьмо сильні духом, йдемо шляхом кроками наших героїв, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Герої не вмирають, вмирають вороги.